Привіт, друзі! Покажу вам дуже теплесеньку та милу піжамку для дівчинки від бренду Carters. Вона ідеально підійде для новорічних свят, адже має ось такі класні принти. Давайте почнемо з ковтинки. Вона йде флісова, дуже м'ягесенька, дуже приємна на дотик. На ручках у нас є такі трикотажні манжетики. І також маємо дуже класну таку нашивочку. Єдинорожок, такий ніби новорічний. Класно виглядає. Іде зручний круглий виріз горловини, і вона ззаду йде буквально трішечки подовжена. Ось так. Всередині йде той самий фліс, він такий м'ягесенький на дотик, вам обов'язково треба спробувати. І також це зробить ковтинку теплесенькою. Штанці у нас йдуть також з флісу, дуже м'ягесенькі, приємні на дотик, і по всій довжині мають ось такі класні новорічні принти. Маємо зручну пояс-гумочку, яка не буде перетискати ваші плечі, і всередину також йде теплесенький фліс. Дуже класно виглядає піжамка, ідеально підійде для зими. Щоб вдало обрати розмір для вашої дівчинки, обов'язково дивіться таблицю розмірів на нашому сайті iLoveMommy.com.ua. Вдалої вам покупки!